Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім добра, здоров'я, благополуччя і всього-всього самого-самого найкращого. Так, наші перші індичата із подарованих яєць. Скоріше за все, що два індики. Ось такий більший і є ще менший. На вулиці у нас спека. Не знаю, як у вас, можете написати в коментарях на градуснику 49 градусів. Показує тепла. Трішечки потеплішало. Курчатам поставив пити. В цих ще вода є, але їм воду також міняю. Поїлку треба мити, бо качки п'ють і роблять з поїлки не поїлку, а якась болотяна жаба, виходить. Але так як даю їм ще пропойку від того, що вони трішечки почали чихати, був дощ до цього тиждень назад, і вони чи на дощі посиділи, чи напилися тої дощової води, не ясно. Ну, трішечки зачихали. Так, наче активні, живі, здорові, все нормально, але трішечки зачихали, засоплили, думаю, пропою їх, щоб не було ніяких проблем. За червоний перець, за пораду дякую. Маленьким можна сипати, та і цим можна сипати. Їдять вони кашу, вологі мішанки, так що є куди сипати, щоб він приліпився. Каченятка старші з ними тут бігають, менші сидять закриті. Ну, а сама менша братва зараз піде у нас до качки. Будемо разом з вами підселяти і подивимося, що у нас з цього вийде. Світла немає, на вулиці жарінь. Потрібно зробити загороду для цих пінгвінів, щоб їх звідси переселити. Ну, а так, наче все, як і було. Мої маленькі бутузики. Мої жасранчики. Фу-фу-фу-фу-фу. Неодноразово в своїх відеороликах казав. І повторююсь, і ніколи від цього не відмовлюся, що в ящику можна виглядіти 100 і більше курчат, і навіть всю зиму їх тримати в хаті. Від них буде не так пахнути і буде від них сухо. Ну, тримати в ящику гусенят і каченят, то це просто вбивство. Це не встиг воду поставити, і скільки б ти її не ставив цієї води, вони її не п'ють, вони її розкидають, розливають своїми дзьобами, миють дзьобики свої. І потім робиться все мокре. Практикував цей раз я одноразові пелюшки. Взагалі супер. Якщо вчасно їх забирати, то ящик не промокає, грязюки мало і все окей. Посиділи трішечки в ящику. А тепер можемо переїжджати на вулицю до прийомної мами. Надіюсь, вона буде для вас як рідна. Не знаю, буде видно вам чи ні, тому що сонце світить. І сонце світить дуже навіть непогано. Качка ось там. Одна із самих високих качок. Так. Беремо наших каченяток. І пускаємо на землю. Ой, прибігла. Дивіться, яка вона. Яка вона злючка. Ти будеш мамою, да? В тебе буде багато діток зараз, я телефон, отак. Дивіться, кличе їх до себе, вони до неї йдуть. Яка матуся хороша. Це ще не всі. В тебе є своїх двоє і буде ще багато прийомних. Ну і не тільки каченятка. Ще гусеняток трошки будеш водити. Ой! На руку кидається, як пес. Ти хороша мама? Я боявся, що вона буде їх бити. Зараз попробуємо гусеняток пустити. Що вона нам скаже на гусеняток? Вони, звичайно... Ой, це вона так на мене біжить. Дивіться. Зразу сіла. Яка ти хороша. Ти хороша мама? А що твої дітки в стороні осталися? Тут ще є в ящику. В ящику є ще, а вона не дає їх навіть опустити, біжить зразу, кидається на руку. Дивіться.
Зараз ми зробимо ось так. Посадимо їх сюди і швиденько переставимо туди до неї, нехай вона не нервується. Поставлю їм зараз пити, поставлю їм їсти. Ось так. Ой! Дала по руці. Все, забирай свою малечу. Давай я трішечки їм поможу вилізти з того коробка. Отак. Все. Дивіться, побігли до мами. Тішуся, як дурник. Качка каченят водить. Вона вже не знає, де чи її. Дивіться, який в неї тепер дитячий садок. Колись в мене шипунка була така голуба, водила всіх підряд. І було їх там більше 70 штук біля неї. Писали мені, ой, та вона не вигріє, та вона не буде їх ходити, та вона нічого їм не зробить. А особливо їм робити нічого не треба. На вулиці жарко, ніколи з каченятками не грався в ящиках. Вилупилися в інкубаторі, завжди там сідала одна качка, приблизно плюс-мінус згадував термін, коли вона має вилупити. Потім всіх підряд під качку зарядив. І все. Качка їх собі водить. Саме головне, щоб вона біля них була. А гріти такої температури їх не потрібно. Воду вони тут хоч і будуть розливати, хай собі на здоров'я розливають. Ніхто після них не буде прибирати, стирати. Травички накидав, корм поставив, водичка буде, сонечко світить. І живіть собі, як ви хочете. Зараз трішечки вона тут наведе порядки. Ой, ти що робиш? І надіюся, що вона їх прийме. Вони бігають всі. Ну, звичайно, вона ж не дурненька, що то не всі її діти. Саме головне, щоб вона їх не дуже кусала. Вона шокована трішки. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Вона не може второпати. Де їх так багато взялося і що робиться? Якщо буде дуже сильно кусати, ми її заберемо від них на деякий час, а потім, коли вона оговтається, кинемо її назад. Все ж таки з дітками вона хоче ходити. Ось, дивіться. Саме головне, що вона їх захищає. Мені зайти до них вона не дає, на руку вона кидається, так що я надіюсь, що все буде добре. Їздив сьогодні фірмовий магазин Louis Vuitton, Dolce & Gabbana, там всі такі трендові модні речі. Ну, по-нашому це секонд-хенд. Що ти робиш? І в аптеку, і заодно вже як вибрався з дому, зайшов на базар. Сьогодні в нас дуже великий базар. І речовий, і продуктовий, і тваринницький. Продавалося дуже багато шипунят. Продавалися гусенята, продавалися індичата, каченята різні, і шипунята, і все інше. І телята, і козенята. Ну, базар був великий, тільки нема кому купляти. Зустрів дядька. Якщо все буде добре, завтра заїду до нього додому. Ну, що ж ти робиш? Зараз вижену тебе. Якщо все буде добре, взяв його контакт. Поїду додому, подивлюся на гусей. Дядько казав, що таких гусей ти ще не бачив, і в нас ніде в районі таких гусей нема. Гусенят сиділа ціла коробка і сказав, що вилупляються вони в нього під гусками. Гуски ростуть великі. Вона їх наче не кусає, вона і не тямить, як їх вкусити, але щось вона там собі порядки між ними наводить. Вилупляються ті гусенята під гусками, гуски сідають на яйця і виводять побагато гусенят. Цікаво, що це дійсно за гуси, які вони. Ну, сказав, що гуски дуже великі. Поїдемо, подивимося. Може, якщо вона цих прийме, декілька штучок сюди ще підкинути, докупити і нехай разом ростуть. А буде їх обіжати, зараз ми її депортуємо звідси. Прийме чи не прийме, в подальших відеороликах я вам покажу. Ось така наша мамаша. А, в шокі бідна. Було двоє, а тут уже 102.
Зараз принесу гусикам травички, бо вони хочуть її щипати. Поставимо їм поїлочку і поставимо їм корм. Вона собі, я надіюсь, його втається. Ну що ти робиш? Ти що робиш? Ти що б'єшся? Шипить? Тож всі твої дітки, всі... Вони, правда, дуже швидко виростуть і будуть більші, ніж ти. Треба в тіньочку їм ставити ось там, в їхньому будиночку. Їсти і пити, щоб вони в тіньочок знали, що треба ховатися, а не сиділи на сонечку. А гусики, дивіться, зразу на травичку кинулися. А бігунка дуже висока. Бачите, в камеру не влазить. Питали, в чому плюс бігунків? Вони наче маленькі. Вони дійсно маленькі, качка кілограм, кілограм 200, максимум там кілограм 300. А так ніяких плюсів більше немає. Скоростигла качка, яка просто цікава своєю формою, незвичною, не така, як всі качки. Дуже гарно несуться, швидко бігають, несуть їстівні яйця. Практично вона як курка-несушка, а не така, як качка. І все. На даний момент і на даному етапі ось так. А далі будемо з вами спостерігати. Всім добра, миру, здоров'я, благополуччя, щастя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами. І нехай все у всіх буде добре. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей!